Всім доброго дня! Сьогодні на огляді в нас ще одна БМС від компанії 100 Balance. БМС на 200 А від 8 до 24 комірок, 200 А розрядний і зарядний струм. У мене вже на каналі є огляд ось цієї БМС на 100 А. Це більш потужна БМС на 200 А із вбудованим вентилятором. Хто не бачив огляд на цю БМС, можете знайти на каналі, і зараз буде вспливаюче вікно із відео. Основні технічні характеристики вказані на корпусі БМС від 8 до 24 комірок, 200 А зарядний і розрядний струм, 1 А струм балансування. Модель називається R24TM. БМС має вбудований Bluetooth, не треба окремого зовнішнього Bluetooth, і вентилятор для охолодження. Виконана з алюмінію, я думаю, що розберу, подивлюся її. Внутрішнє виконання. Масивні такі контактні групи під болт М6. Я думаю, без проблем витримає струм 200 А. Алюмінієвий корпус, який відводить тепло від транзисторів, і потім вентилятор продуває ребра і охолоджує саму БМС-ку. Вона тяжча від 100-амперної БМС-ки. Зараз їх зважу, порівняю. Так, 200-амперна БМС-ка важить 376 грам і 100-амперна 228 грам. Розміри у обох БМС-ок схожі, вони орієнтуються на елемент 18650 по ширині БМС-ки. Довжина майже ідентична, 200-амперна трошки довше, і товщина різна. Різна, бо тут більше алюмінію, краще охолодження, бо більший робочий струм. В комплекті, бачимо, є два силові дроти, такі масивні 4 AVG переріз для підключення до цих силових контактів, два болти М6, балансувальні дроти і температурні датчики. Ось бачимо два температурні датчики. Балансувальні. І відразу дріт RS485 CAN з підписаними лініями. Це зручно, що він відразу є в комплекті. І я замовив таку комплектацію, щоб був відразу ще дріт із RG45 роз'ємом для комунікації з інвертором. Вказано RS485 CAN. І можна буде комунікувати з інвертором. Я зараз покажу розпіновку цього роз'єма. На офіційному сайті 100 Balance BMS бачимо, є таблиця по комунікації із інверторами. Показано, які інвертори підтримуються, тому, я думаю, можна розраховувати, що ці протоколи мають підтримуватися. А на сторінці магазину можна подивитися, на якому інтерфейсі на RS485, а які по CAN підтримуються. Pilontech, Grovat, Sofar, Valtronic, Goodvi, SRNE, Mast, Victron, SMA, DEE та інші. Також в комплекті є Wi-Fi модуль. Вірніше, така у мене комплектація була вибрана із Wi-Fi модулем окремим. До цих БМС можна підключати отакі маленькі дисплеї або такі більші сенсорні. По якому інтерфейсу вони будуть підключатися, можна вибрати різні варіанти. В даному випадку Wi-Fi модуль підключається до роз'єма UART. Оцей дисплей, який має відразу вихід на Wi-Fi модуль, він підключається у UART роз'єм і у CAN RS485. Тому, відповідно, якщо ми таку зв'язку підключимо, то у нас CAN 485 вже буде зайнятий. Великий сенсорний дисплей аналогічно підключається по двом роз'ємам, UART і 485, і має Wi-Fi модуль. Я не виключаю, що зараз у виробника є і інші варіанти цих підключень периферії, тому що це в комплекті було у мене із минулою БМС-кою ці дисплеї, а зараз, можливо, у них є і інші варіанти підключень, тому краще перевіряйте, бо я бачу, багато різних там з'явилося модифікацій, і цілком вірогідно, що можна якось і по-іншому буде підключити. І шнур до комп'ютера можна використовувати USB RS485, є, здається, USB на UART для більш гнучного конфігурування BMS-ки, бо із додатку на телефон не всі параметри доступні, а через шнур можна більше їх налаштувати. В комплекті з цією BMS-кою кнопки не було, але можна вибрати комплектацію, щоб і була кнопка, якщо вам вона потрібна. Підключається в порт K, і можна налаштувати певні функції, такі як включення-відключення виходу з BMS-ки, MOSFET, щоб відкривалися і закривалися, і ще там певні інші функції можна задати. Bluetooth, нагадую, і в цієї BMS-ки є вбудований всередині, не треба додаткових зовнішніх Bluetooth модулів. Зрозуміти, де знаходиться Bluetooth модуль, можна по цим отворам. Тут він розміщується з цього боку для виходу сигналу, бо алюмінієвий корпус екранує. А тут, відповідно, в цій частині він розміщується. Тут є отвори.
Коли я отримав оцю БМС-ку, я її тестував, навантажував струмами 100 А і заряд, і розряд. І вказував виробнику, що вони неправильно написали. Бачите, як тут вони пишуть Discharge current 100 А, Charge current maximum 100 А. Типу, що недовгочасно можна навантажувати струм 100 А. І в інструкції раніше вони вказували типу 100 А струм, 150 максимальний розрядний струм на там, певні секунди, скільки налаштовано у програмі з комп'ютера, і максимальний розрядний струм довгочасний 50 А. А максимальний 100 А. От людей це плутало, хоча БМС реально розрахована на довгочасний струм 100 А заряду. І до цієї БМС вони вже зробили нову таку інструкцію, де вказали більш коректно всі дані. Зробили, бачите, вже одну загальну на всі БМС-ки. З'явилися інші модифікації БМС-ок, типу така, така і така. І здається, ще є на 250 і 300 А, якщо не помиляюсь. Тут вони вже просто вказують розрядний струм 200 А, зарядний 200 А, без ніяких ділень оцих, що там недовгочасно. І в оновленій інструкції до цієї БМС-ки бачимо модель R24TM, 24S, 200 А від 8 до 24 комірок. І бачимо розрядний струм 200 А постійний, постійний зарядний струм також 200 А і максимальний розрядний струм 300 А. Але з певним інтервалом delay time 1 плюс-мінус 0,8 секунд. Типу, короткочасне перевищення на 300 А БМС-ка витримує. Ну, це вже нормально, адекватно вказали, і ми точно розуміємо, що БМС-ка має 200 А тримати без проблем. До цієї 100-амперної БМС R24TK1 в цій інструкції вже вказано коректно. 100 А 824S, 100 А розрядний струм, 100 А зарядний і 150 короткочасний розрядний. Все правильно, як і має бути. Як і всі Smart BMS, можемо задати будь-який тип хімії, літіон, літій-залізофосфат, ЛТО. Кількість комірок вказано, якщо це модель від 4 до 8, або від 8 до 17, або від 8 до 20 і від 8 до 24 комірок. Трошки є у них такі різні градації по кількості комірок. Напруги вказані елементів від 1,5 до 4,9 вольт. Operation Voltage Range, напевно, що БМС-ка буде працювати при напрузі більшою за 10 вольт. Споживання в активному робочому стані менше рівне 1,2 Вт, а у режимі сна менше рівне 0,025 Вт. Температурний діапазон роботи від мінус 40 до 85 градусів. Розміри БМС, кому може потрібно. По підключенню додаткових модулів є така картинка. Бачимо, що можемо підключатись до комп'ютера через сканер S485 адаптер по USB, Wi-Fi. Модуль може бути підключений. От як я тестував, до речі, цю БМС-ку, мені Wi-Fi режим дуже сподобався, що можемо дистанційно бачити всі параметри, налаштовувати зручний режим. Можемо через UART підключатися до комп'ютеру, щоб, якщо у вас RS485 використовується, можемо без питань по UART підключатися. Дисплеї обидва можуть підключатися через UART роз'єм, так само, як і Wi-Fi модуль. Кнопка, як я вже показував. Digital Input-Output периферію можемо підключати. Це бузер, типу для звукового сповіщення, і модуль для обігріву батареї. І температурні датчики підключаються також. Розпіновка роз'єма CAN 485 показана тут, які лінії за що відповідають. І оцей роз'єм, який в нас є в комплекті, можемо використовувати. Якщо у нас немає оцього роз'єму в комплекті, то можемо підключитися до інвертора через цей роз'єм. На задній стороні інструкції показані схеми підключення всіх варіацій. Я буду використовувати схему 16S. Нічого складного по схемі немає. Мінусовий дріт підключається до мінусу акумуляторів до комірок. Сигнальний мінус для живлення БМС-ки так само підключається до комірок. 16 з'єднується із плюсовим дротом і підключається на останню плюсову комірку, які підключені в нас всі послідовно. БМС-ка симетрична, один і той самий порт використовується і для заряду, і для розряду. Якщо до інвертора підключаємо, то відповідно у нас просто мінус з БМС-ки йде до інвертора. Тут по схемі показано, що у нас зарядний і розрядний пристрій, але інвертор у нас виступає в ролі як і зарядного пристрою, так і в ролі інвертора розрядного пристрою. В минулому відео я вже казав, що 100 Balance BMS – це дочірній бренд від Daily BMS. Тут вони раніше не вказували про це прямо, а тут вже пишуть, що Daily, 100 Balance і Daily BMS на одному корпусі. Щоб прямо розуміли, що це їхній дочірній бренд.
Спробував розібрати БМС-ку, показати, що всередині, але бачу, що при спробі відкривання в мене руйнуються термопрокладки, тому я її не буду розбирати, щоб залишились цілі прокладки, щоб повноцінно протестувати систему охолодження. У відео з тестуваннями цієї БМС-ки я її розбирав, показував внутрішнє виконання. Я думаю, воно не сильно відрізняється. Звісно, там транзистори інші, я думаю, встановлені, більш потужні або їх більша кількість. А так, загалом можете подивитися відео з тестуваннями 100-амперної БМС-ки і приблизно зрозуміти якість виконання цієї БМС-ки всередині. Підключив БМС-ку до комірок і до інвертора. B- іде до мінусового виводу комірок, P- до інвертора, по 2 дроти в паралель, щоб був більший переріз. Тут по 16 квадрат в паралель, а тут, здається, 16 і 25 квадрат. Балансувальні дроти через склепники підключені до комірок також. Температурні сенсори під'єднав. До речі, без температурних сенсорів БМС-ка видавала помилку і не запускала вихід з БМС-ки. Під'єдную плюсовий роз'єм і БМС-ка запускається. Спочатку горить червоним, потім зеленим засвічується світлодіод. Зараз на виході з БМС-ки є напруга повноцінна акумулятора. Вентилятор буде вмикатися, напевно, лише по певній температурі. Не знаю, при якій. Можливо, у додатку до БМС з комп'ютера задається температура, при якій вмикати вентилятори. БМС-ка буде навантажувати інвертор. Це інвертор Victor Max на 10,2 кВт. Заводник з Power, але фактично і PowerMer, і Dextrom, там багато інверторів, зроблених на цьому модельному ряді. Ось так він виглядає зовні. Цей інвертор на 10,2 кВт від акумулятора зможе видати потужність близько 8,5 кВт. І струм, відповідно, буде доходити до 200 А. Тому зможе розкачати цю БМС-ку на повну потужність майже. І подивимося, як вона буде нагріватися. Стосовно комунікації, поки що для мене питання відкрите. Саме з цим інвертором, скоріш, не вдасться з'єднати комунікацію. Лише один роз'єм для підключення Wi-Fi модуля, називається COM. Туди виведений інтерфейс RS-232. І, здається, немає ліній для комунікації з BMS-кою. Хоч там і в меню є певні пункти, щоб вибрати комунікацію із BMS-кою, але по факту, здається, немає. На цій зеленій платі там немає розведених ліній. Такі інвертори, вони є із 2 роз'ємами. І зараз, здається, всіх відправляють з 2 роз'ємами. Для Wi-Fi модуля окремо і окремо із портом для підключення BMS-плати. Тому питання комунікації поки що відкрите. Можливо, я знайду якийсь інший інвертор для тестів, де протестую вже більш детально комунікацію із цією BMS-кою, і з G-Kong також цікаво буде подивитися. Поки що не знаю. Ось так виглядає ця інтерфейсна плата, яка встановлена в цьому інверторі. І тут розведені лише декілька ліній, саме для комунікації з Wi-Fi модулем. Немає RS-485 інтерфейсу чи CAN-шини, лише лінії RS-232 інтерфейсу. Встановлюю додаток на Android із офіційного сайту. На Play Market версія додатку трошки старіша, 1.0.28, а на сайті офіційному 1.0.29. Після встановлення додатку треба йому додати доступ до геоданих, бо не буде знаходити BMS-ку по Bluetooth. Заходжу у налаштування Bluetooth, пошук нових пристроїв, і BMS-ка має адрес схожий до такого GHB. Пароль за замовчуванням 123456. Підключення по Bluetooth виконано, заходжу в Local Monitoring і доступну BMS-ку бачимо. Підключаюся до неї, відображається рівень заряду. 50% це умовний, тому що ми можемо вказати, який фактичний рівень заряду. Типу зарядимо батарею повністю, вкажемо 100% і далі від цієї цифри вже BMS буде розраховувати залишкову ємність. Розрядні MOSFET зарядні включені, балансування зараз відключене, бачимо OFF, і струм балансування 0 А. Максимальна напруги по коміркам 3,29,2 вольта і мінімальна 3,29,1. Відмінність у 0,02 вольта. Ось фактичні напруги бачимо по всіх комірках. Максимальна напруга підсвічується червоним кольором, мінімальна синім 3,291. Заходжу в розділ Parameter Setting. Бачимо напруги, які встановлені за замовчуванням. Встановлюю 3,65 вольт, пароль 123456. Low Protection 2,6 вольт, нехай так і буде. Charge over Current встановлю 200 А. Не знаю, чому воно за замовчуванням 300 встановлює для BMS, яка має струм 200 А. В цьому розділі виставив літій залізофосфат 280 А годин. Заявлена ємність і фактична приблизно. Cell Reference Volt 3,2 вольта.
Sleep Waiting Time 3600 секунд поки залишаю. Можна виставити інше значення, щоб після якого часу БМС буде засинати, і ми не зможемо, здається, до неї підключитися по Bluetooth і по Wi-Fi. Треба натиснути кнопку на самому Bluetooth модулі або на Wi-Fi модулі, і тоді вона вийде з режиму сна. Або можна встановити, там в інструкції є значення, щоб БМС взагалі не входила в режим сну. Сок значення виставлю 90% приблизно, ємність батареї на даний момент. Кількість камірок 16, борт 2 і борт 3, cell number не виставляю, в мене не підключені ніякі додаткові плати. Струм балансування 1 А, початок балансування 3,4 вольта поки що, і хочу протестувати. Balanced Open Difference Voltage 0,01 вольт, 1/100 вольта, нехай так і буде. Перемикачі бачимо включені, які нам потрібно, Charge, Discharge, для підігріву відключений, ми його не використовуємо. Захист по перегріву 65 градусів. Це для комірок, для температурних датчиків. Для літій залізофосфата, я думаю, десь 55 можна встановити. І мінусове значення десь 0 градусів, щоб нижче 0 не заряджалися. А для розряду, я думаю, десь так само можна градусів 55 встановити. А розряд вже мінус 20 допускається, можна розряджати в більшості випадків. Але, звісно, ці всі дані краще дивитися в даташиті до комірок. Температура мосфетів 47 градусів. Лише вказана для спрацювання захисту. Досить така низька, але в принципі і з вентилятором, можливо, вона не буде перевищувати це значення, можливо, вентилятор буде раніше включатися, нехай поки буде. Подивимось. В останній вкладці бачимо, можна вибрати протокол комунікації, як я вже показував на картинках. Всі ці протоколи в нас є, і інтерфейс для комунікації або RS485, або CAN. Назву Bluetooth модуля можна змінити. Оновлення програмного забезпечення. Для цього треба звернутися, я так розумію, в службу підтримки. Я хочу спробувати стару БМС-ку 100 амперну оновити. Запитаю, чи є нова прошивка, може в окремому відео про це покажу. І версія прошивки самої БМС-ки, здається, 4.1.1. System Reset можемо зробити, Factory Data Reset, оновлення значень датчика струму, Zero Drift Current Calibration. Не перевіряв ще, як працює ця функція, не довелося, бо БМС-ка, в принципі, була з заводу досить адекватно налаштована, відкалібрована по вимірюванню струму. Рівень заряду, бачимо, вже 90% відображається, той, що я встановив фактично. І залишкова ємність типу 252 Ампер години. Але, звісно, це БМС-ка просто порахувала, виходячи з того, що повна ємність 270 Ампер годин я вказав, рівень заряду 90% вказав, і порахувало, що 252 Ампер години має залишитись. Порівняємо зараз напругу, яку відображає БМС-ка, і кліщі. На кліщі 52,35 вольт, по БМС-ці 52,4 округляє. Перевірю опір транзисторів БМС-ки 0,48 мОм. На сенсорному дисплеї відображаються певні дані, але не всі. В додатку з телефону їх більше. Можемо змінювати, коригувати налаштування за потреби. Підключив навантаження, бачимо струм 111 А по БМС відображається, 112. При такому навантаженні падіння напруги на БМС 42 мВ. Це значить, що БМС буде розсіювати близько 4-5 Вт тепла. Вентилятор поки не запускається. По БМС бачимо, зараз відображається струм 105,6-106 А, по кліщах 104 А. Є певна відмінність, але невелика, 103,8. На кліщах більш стабільні показники, ніж на БМС. Хвилин 15 БМС працює з навантаженням 102, 103, 105 А, потужність близько 5,2 кВт, температура мосфетів 39 градусів відображається. Зараз подивимось, як БМС нагрівається, її виводи. Дроти, бачимо, мають певний нагрів. 41. Добре, так підсвічується все. Інвертор світиться, нагрівається. Вентилятор ще не працює. Нижня частина БМС 42 градуси. Додав трохи потужності і бачу, спрацював вентилятор. 45 градусів температура і такі ледь помітні оберти, не дуже великі, продуває БМС-ку. Нагадаю, виставлений поріг спрацювання захисту по БМС 47 градусів. Можливо, за декілька градусів до порогу БМС-ка вмикає вентилятор і продуває. Most Temperature Protect 47 градусів виставлений. Внизу БМС 45 градусів має, трошки більше.
Зверху вже видно, як справляється вентилятор. Зверху температура швидше понижується, ніж на низу. Ну і взагалі краще БМС встановлювати на якісь прокладки, щоб віддалити від корпусу з батареями, щоб був певний зазор і БМС-ка продувалася сама по собі, охолоджувалася. Трошки продула, температура опустилась до 44 градусів і вентилятор відключився. Спробував виставити захист 50 градусів і температура вже 47, вентилятори не вмикаються. Тому, скоріш за все, вентилятори будуть вмикатися за декілька градусів до виставленої температури по захисту, щоб не допускати підвищення до такої температури. Якщо виставляю 48 градусів, примінить. Бачимо, відразу включився вентилятор і продуває, тому що вже 47, близько до 48. Збільшив навантаження і чомусь працював Discharge over Current Level 2. 200 А встановлений, напевно, я трошки перевищив цей струм. Підключив навантаження 188 А. Температура MOSFET 48 градусів. Вентилятор на БМС працює. Комірки, до речі, у мене розряджені. Я чомусь думав, що вони заряджені, а видно вже 3,1 напруга, 3,12, тому треба буде заряджати. 67% сок, це неправильно відображається. Вже хвилин 15-20 навантаження 180 А, 185, трошки коливається. Температура MOSFET 47-48 градусів. БМС-ка тримає. Температуру регулює оберти вентиляторів, включає-відключає, тому начебто все добре. Подивимось тепловізором. Знизу 48 градусів, зверху вентилятор краще охолоджує. Запустив заряд акумулятора, протестую ще, як буде БМС нагріватися під час заряду. Струм 70 А, температура MOSFET 42 градуси. Виставив струм 100 А, більше не буду, бо беру по одній фазі і вхідна потужність перевалює за 4 кВт. І напруга просідає 205 вольт, тому 100 А це буде максимум для мене. Ось струм досяг вже 102,6, 102,2 А. БМС-ка поки не включає вентилятори, бо температура невелика. У мене не ідеальне з'єднання між комірками, тому видно, що напруги досить суттєво відрізняються. Відмінністю 0,04 вольти. 3,34 на найбільшій і 3,29 на найменшій комірці. Потужність, яка споживається з мережі, бачимо 4,8 кВт. Падіння напруги на БМС під час заряду струмом 100 А 44 мВ. Значить, так само близько 4-5 Вт втрати тепла на нагрів БМС. Це небагато. І БМС не вмикає свій вентилятор взагалі. Температура MOSFET 42 градуси. Типу при 100 амперах БМС відносно холодна. Це невеликий нагрів. Встановив програму на комп'ютер, щоб краще бачити процедуру балансування комірок. Версія остання із сайту 1.32. Додаток на телефоні трошки довше оновлює дані, приблизно один раз в 4 секунди. Тому на комп'ютері буде у нас швидше видно зміну даних і будемо оперативніше це все бачити. Зараз відбувається заряд акумулятора, струм заряду 21 А. Хочу перевірити балансування комірок, як буде працювати. У мене виставлена різниця по напругам для початку балансування 1,1 вольта. Зараз бачимо, якраз досягнута межа 1,1 вольта. А початок балансування по коміркам у мене виставлено, здається, 3,4 вольти. Тому я буду зменшувати напругу. Цікаво подивитися, просто раніше була така особливість, що початок балансування починалось, коли напруга на всіх комірках досягне виставленої межі напруги. От в розділі Set Param бачимо 3,4 вольта, баланс voltage, початок балансування. І треба, щоб саме напруга по всіх комірках досягла цього значення, і тоді почнеться балансування. Як на мене, це не дуже правильно з точки зору літій-залізофосфатних комірок. І я рекомендував, писав листи, щоб вони змінили це значення, щоб будь-яка комірка досягне в нас напруги початку балансування і почнеться балансування. Не знаю, чи виправили цей момент, зараз перевірю.
Звісно, що і в такому режимі можна користуватися, наприклад, виставити 3,3 вольти початок балансування і оцю розбіжність напруг виставити не 1/100, а, наприклад, 0,03 вольти. І тоді, в принципі, для літій-залізофосфата можна користуватися. Але чому не можна зробити початок балансування по будь-якій комірці, мені не дуже відомо. Виставляю 3,3 вольти початок балансування, розбіжність 0,01 вольта. І дивимося в LiveData, у нас вже є, бачили струм. Чим зручно з додатку з комп'ютера, ми бачимо значення струму як в мінусовому, так і в плюсовому вигляді. А комірка, з якою безпосередньо відбувається балансування, це мені Олексій підказав, за що я йому вдячність, та комірка, яка підсвічується червоним кольором. Не значення саме макс і мін, а от де напруга підсвічується червоним кольором, з цією коміркою зараз працює БМС-ка. Якщо значення струму мінусове, то із комірки береться струм, а якщо плюсове значення, то значить в комірку йде заряд. І от ще така особливість у цих БМС-ок 100 Balance, що вони працюють, балансир не конденсаторний, а за рахунок DC-DC перетворювачів, що загальна напруга з батареї понижується і заряджається певна комірка. Або так само із певної комірки йде розряд напруги, підвищується, і в загальну шину батареї заряджається батарея. От таким чином, що у нас немає цього двохступінчатого спочатку заряд конденсаторів, як у ЖК БМС, бо на це ми також втрачаємо час. Ми половину часу заряджаємо конденсатори, потім з конденсаторів передзаряджаємо у найслабшу комірку. Це також інколи не дуже добре. Тут ми можемо відразу перезаряджати у батарею, не втрачати цей додатковий час. Бачимо, що зараз у нас досягнута умова розбіжності по коміркам 0,01 вольта, і початок напруги балансування 3,3 вольти також досягається, тому відбувається балансування. В даному випадку балансування не потрібно робити, тому що розбіжність по коміркам вона є, але вона незначна. Тому ми просто переливаємо просто так напругу. Нам треба виставити розбіжність не 0,01 вольта, а 0,03, наприклад, вольти. Виставив початок балансування 3,36 вольта. І подивимось, чи буде зараз відбуватись балансування, тому що не на всіх комірках є 3,36 вольта. Бачимо, мінімально у нас 3,35, максимально 3,36. І, відповідно, балансування 0. Значить, для досягнення початку балансування потрібно, щоб на всіх комірках у нас піднялась напруга до 3,36 вольта. Що загалом, як на мене, не дуже правильно. І хотілося б починати балансувати, коли певна комірка виходить за межу виставлену. Наприклад, у нас просто одна комірка починає вириватися по напрузі до 3,4 вольта, 3,42 вольта, і щоб балансир постійно скачував з неї напругу, у загальну напругу батареї, як в даному випадку. І тому, для мене, це не дуже правильний алгоритм. Я спробую зв'язатися ще раз із розробником БМС і, можливо, доведу їм, що це більш правильний алгоритм. В принципі, от як в ЖК БМС, тригер цього початку балансування ми можемо виставити по будь-якій комірці. У нас комірка перевалила за певну межу і починається балансування. Це, як на мене, більш правильний алгоритм початку балансування. Виробник змінив алгоритм, про це буде далі у відео, і оновлення прошивки також далі покажу. Які параметри в нас доступні, давайте ще подивимось. Я не буду про них розповідати. Вже в першій частині відео, де я тестував 100-амперну БМС-ку, я показав ці всі параметри, але просто покажу вам, які є дані, вкладки. Можете поставити паузу і подивитися, що доступно налаштовувати із комп'ютера. Трошки більше даних, ніж з додатку з телефону. Із програми до комп'ютера можемо більш гнучко налаштувати спрацювання вентилятора системи охолодження. Бачимо фан старт у нас 47 градусів, як ми налаштовували з додатку з телефону. І можемо ще задати дві температури початку і відключення роботи вентиляторів. Досить зручно. І можемо, до речі, запустити вентилятор, щоб він постійно працював. Можливо, у вас будуть такі задачі. Натискаю Fan Switch і запускається вентилятор. Відключаю і вентилятор зупиняється. І зараз покажу, як фізично відбувається балансування. Зараз 11-та комірка виривається вперед, і з неї відбувається перекачування струму. Бачимо мінус 1 ампер. От я вимірюю дріт, 11-та комірка,
І бачимо 0,94 ампера. Ну, кліщі не дуже точно вимірюють. Там, думаю, що фактично струм 1 ампер з мінусовим значенням. Значить, із 11 комірки БМС бере струм 1 ампер, підвищує за рахунок DC-DC перетворювача і зливає у загальну напругу батареї. Не в якусь певну комірку, а в загальну. Видно, що в нас червоним кольором підсвічується 11 комірка. Типу зараз БМС працює лише із максимальною коміркою, зливає з неї напругу. Також може працювати із мінімальною коміркою і підзаряджати із загальної напруги батареї у мінімальну, там де 3,39, 3,38 вольт. Працювати зверху з максимальною напругою комірок і з мінімальною так само. Ще такий цікавий момент, коли БМС балансує, от з 11 комірки йде перекачка струму, то у нас 11 комірка протікає струм з неї по обидвом проводам. Бачимо, по одному проводу у нас з плюсовим значенням струм, а по іншому з мінусовим. Типу, що ми беремо напругу з двох дротів з комірки плюс-мінус і підключаємо її до DC-DC перетворювача внутрішнього, який в БМС встановлений. Типу, два транзистори замикаємо, підключаємо на якусь там шину, із якої вже підвищуємо до загальної напруги батареї і зливаємо в батарею. Такий цікавий режим. Тому я в минулому відео, як 100 амперну БМС тестував, я помилився в плані, що я думав, що сусідні комірки перекачуються, бо бачив струм по одному дроту і по другому. І думав, що йде перекачка в сусідній, і так потроху переливається. Але це не так. Насправді два транзистора в БМС включаються і береться напруга на шину DC-DC перетворювача, звідки вже йде перетворення напруги. Зараз видно, відбувається балансування, перекачування струму із плюсовим знаком у комірку, яка має найменше значення напруги. От червоним підсвічується 3,42 вольта. І заряд відбувається балансування із загального плюса. От бачимо плюс батареї, я міряю, і бачимо цей струм 0,1 ампер. Відповідно, тут у нас струм не може бути 1 ампер, тому що в комірку доходить 1 ампер, а за рахунок перетворення через DC-DC перетворювач беремо із батареї струм 120 мА загальний. І от видно, що він співпадає, якщо так дивитися. І сюди бачимо, що тут струм з плюсовим знаком, коли відбувається балансування, то і тут струм збільшується. Коли балансування зникає, то і струм стає близьким до нуля. Ну, балансування майже завжди працює. Тут воно хоч і зникає, але воно зникає там на якісь півсекунди, можливо, вимірюється напруга, і тоді балансування продовжується. І, до речі, коли є якісь активні аварії, от бачимо, досягнуто було рівня по перезаряду level 1, в мене виставлено 3,55 вольт, то балансування все одно відбувається. Хоча раніше на 100 амперній БМС балансування зупинялось. Це була така, скажімо, помилка, її вже прибрали в цій прошивці, і я пробував, змінював значення Level 2, цей 3,65, коли воно досягається, також балансування продовжується. Ну, так і має бути, якщо якась комірка вийде за межу, щоб з неї все одно напруга скидалася, відбувалося балансування. Ще такий момент, що балансування по мінусу, коли береться напруга з акумулятора, береться із силового мінуса. Бачимо цей струм 130 мА, зараз активне балансування, трошки зупинилося, поміряло напругу БМС-ка. І бачимо, що саме по силовому мінусу береться напруга з батареї, не по сигнальному, по цьому чорному дроту. Тут от бачимо, по цьому сигнальному дроту, по чорному, немає струму ніякого. А саме по силовому береться по мінусу, а плюс із батареї загальний береться по сигнальному, по червоному. Підключив струмові кліщі, щоб наглядніше бачити струм. Коли у нас відбувається розряд із найбільшої комірки, значення струму йде з мінусом, так само дозаряджається батарея, типу на загальну напругу батареї, DC-DC перетворювач додає напругу, перетворює у 52 вольти і підзаряджає акумулятор. Але струм вже не 100 мА, а там 30-40 мА. Його вже не так помітно, але по осцилографу видно. От зараз відбувається струм видно,
потім струм зникає, десь на 2 секунди проходить вимірювання напруги, напевно, і знову струм іде. От зараз іде струм, зник на 2 секунди, знову пішов. Не знаю, чому така різниця по струмах, коли ми розряджаємо комірку у загальну шину батареї, у нас струм там 30-40 мА, ну а із комірки беремо 1 А. Типу, все добре, 1 А струм балансування, але перетворення не таке, як коли ми із загальної шини батареї дозаряджаємо комірку. Там у нас 100-120 мА, 130 загальний струм, який береться із батареї. Така особливість роботи DC-DC перетворювача. І у нас струм протікає і по плюсу загальному, і по мінусу так само, перевірив, протікає також струм. А зараз безпосередньо вимірюю на комірці, на 8-й комірці, у якої напруга найбільша, з неї відбувається перекачування струму. Як у нас відбувається, от видно, струм зник і плавно наростав. Зараз знову струм зник, проходить вимірювання напруги і таке ступінчате наростання струму. Струм 1 А. А зараз відбувається дозаряджання найслабшої комірки 11-ї, 3,38 напруга на ній. Струм, бачимо, 1 А з плюсовим значенням. Це значить, що комірка дозаряджається із загальної напруги батареї. Кліщі відображають струм 120 мА. І подивимось по осцилографу, як відбувається протікання струму. Такими хвилями струм протікає. DC-DC перетворювач, напевно, коригує струм. І тому він має таку форму. От зараз вимкнулось. Струм вимкнувся, напруга вимірялась і знову з мінусовим значенням протікає струм. Досить наглядно видно, яким чином відбувається балансування. Цікавий алгоритм. Порівняно з конденсаторними балансирами у нас немає цього перекачування в один момент струму в конденсатори чи в іоністери, якщо бути точнішим. Як у ЖК БМС ми відразу перекачуємо із напруги загальної шини батареї у певну комірку. Або так само із комірки заряджаємо загальну батарею. Загалом таке балансування має відбуватися трохи швидше, ніж конденсаторне, тому що у нас немає цього проміжного етапу, коли ми заряджаємо спочатку конденсатори, а відразу працюємо із комірками, які мають найменшу і найбільшу напругу. Трошки довелося батарею розбалансувати, щоб подивитися саме принцип балансування. Напруги дуже відрізняються по коміркам, різниця у 0,08 вольти. Досить значна відмінність, але, думаю, балансир зараз підрівняє, можливо, там за годинку, за дві. Подивимось на фінальний результат. Минула година часу і комірки, в принципі, відбалансовані. Бачимо 0,01 дисбаланс. По коміркам балансування ще періодично включається, коли перевищує 0,01, але загалом відбалансовані. Максимальна напруга 3,507 вольт, мінімальна 3,495 вольт. Все добре. Бачимо, всі відбалансувалися. Не пам'ятаю, чи я показую, як ця БМС-ка працює через Wi-Fi підключення. Зараз у мене на телефоні відключена Wi-Fi мережа, лише 4G працює, Bluetooth модуль також відключений. БМС-ка підключена через Wi-Fi модуль до роутера і передає дані на сервер. Із сервера дані поступають вже в додаток. Натискую Remote Monitoring, вибираю свою БМС-ку і у нас відображається рівень заряду акумулятора, всі дані по коміркам. Досить зручно. Оновлення даних не таке часто, як через Bluetooth, можливо, десь раз у 20 секунд чи там раз в 10 секунд, але загалом працює зручно. Коли тестував цю БМС-ку, доводилось трохи відлучатися і зручно через Wi-Fi бачив стан комірок, що відбувається з БМС-кою, які там температури були, тому така функція дуже корисна, як на мене, Wi-Fi модуль, і не знаю, чому інші виробники не вбудовують Wi-Fi модуль чи не додають, щоб можна було користуватися на всіх BMS-ках через Wi-Fi. Зараз хочу перевірити, чи є у BMS функція pre-discharge, pre-charge, коли BMS-ка підключає навантаження через певний резистор з обмеженням струму, щоб відбувався не такий великий струм початковий, коли ми включаємо інвертор перший раз, і в нас конденсатори ще в інверторі не заряджені. Я зараз відключив MOSFET, зарядні і розрядні. В додатку також бачимо Charge MOSFET OFF і Discharge OFF. BMS показує в подіях, що транзистори відключені.
І зараз просто вмикаю розрядні транзистори Discharge і подивимось, чи спрацює захист по короткому замиканні, бо в інверторі є великі конденсатори по входу встановлені. Вмикаю. Нічого по статусу не бачимо. Не знаю, наскільки швидко подалася напруга, але помилок немає. Включаю і розрядні MOSFET. І запускаємо інвертор. Запустився інвертор. Без проблем. Зараз ще раз спробую. Більш наглядно підключив тестер, міряю по плюсу батареї і мінус, який йде до інвертора. Зараз там 13,5 вольт. Включаю розрядні транзистори. Дуже швидко. Це, скоріш, не попередній розряд, не pre-charge, не pre-discharge. Напруга так дуже різко подалася від транзисторів. Ну, але БМС-ка не видає помилки по короткому замиканню, тому, думаю, без проблем витримує такі перевантаження по струму, тому що конденсатори виступають в ролі великого навантаження. Служба підтримки 100 Balance BMS прислухалась до поради стосовно початку напруги балансування, щоб балансування починалося при досягненні напруги на будь-якій із комірок. Одна комірка виривається по напрузі і балансир, щоб скидав з неї напругу у загальну шину батареї. Мені служба підтримки написала, що вже доступна нова прошивка для оновлення, і я зараз спробую її оновити. Процедура по оновленню наступна. Спочатку треба звернутися в службу підтримки. На офіційному сайті є отакий QR-код, можна відсканувати і вас перекине на WhatsApp-контакт служби підтримки. Або написати листа на цю пошту. Вам відправлять пароль для оновлення прошивки. Заходимо в вкладку Parameter Setting і бачимо розділ BMS Software Upgrade. Для оновлення нам треба ввести пароль. І я рекомендую звернутися саме в службу підтримки, написати їм, яка у вас зараз активна версія прошивки. Бачимо, у мене зараз 4.1.1. Оці дані також, я думаю, треба вказати. Служба підтримки перевірить, чи є доступні нові прошивки і надасть вам пароль для оновлення. Заходжу в розділ Parameter Setting, натискаю кнопку Upgrade, вводжу пароль, який мені відправила служба підтримки. Підтверджую. Відображається, що буде встановлена версія 6.0.0.2, розмір 146 кБ. Завантажиться із серверу дистанційно і відбудеться оновлення. Підтверджую, натискаю Upgrade. Відбувається завантаження із сервера дистанційно. Не потрібні ніякі нам файли прошивок окремо завантажувати. Можна, здається, отримати і файл окремо, і обновити через комп'ютер, через програму з комп'ютера. Але так простіше, як на мене, просто ввели пароль і все відбудеться автоматично. Під час оновлення прошивки на BMS світиться червоним кольором світлодіод. Завантаження прошивки підходить до кінця, 100%. Отут ми, напевно, бачимо активну версію прошивки 60.24.08.24. Напевно, оце 24 серпня 2024 року була випущена дана прошивка. І зараз покажу на екрані, яка була до цього версія, там за 4-й місяць, здається. Тому оновлення пройшло успішно. Тут відображається така firmware version. Це, до речі, напевно, версія Bluetooth, можливо, бачимо. Bluetooth відображається 4.1.1. Після оновлення прошивки чомусь відображається у нас 4 помилки. Різниця по напругам і по температурі. Level 1, Level 2. Цікаво. По параметрах начебто все коректно. Треба з комп'ютера ще подивитися, там більше параметрів. З програми з комп'ютера також бачимо, що є ці самі помилки. Причому я спробував змінити параметри, там інші. Це саме от по різниці по напругам між комірками і по різниці температур. Я думаю, можливо, є проблеми в самій прошивці, але служба підтримки мені надіслала іншу версію програми для комп'ютера. BMS Tool версія 1.14.23. Тут потрібно війти під паролем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підтверджуємо. І потрібно підключити саму BMS COM4. У мене вона підключена. Якщо не підключена, то просто відкриваємо порт. І звідси я налаштував. Спочатку були так само аварії, alarm list.
Але я зайшов в параметр read-write, RV, считав всі параметри і змінив деякі із них. Тут же бачимо просто по 3 рівні є, але аларм 1, 2 і 3. І в деяких аларм level 3 було значення 0 мВ. Я попрописував, я не кажу, що вони зараз тут коректні, просто прописав, що були не нулі. І зараз, типу, працює, немає помилок. Тут параметрів набагато більше, ніж з додатку з телефона, ніж в тій основній версії програми. Тому якщо у вас є якісь проблеми після прошивки, можете встановити цю програмку. Ну і, до речі, кому треба більш гнучко налаштувати певні параметри, також рекомендую їх. Тут просто дуже багато цих параметрів. Я зараз вам покажу. І, до речі, зручно налаштовувати, що не треба в різних вкладках прописувати параметри, а відразу звідси вписуємо потрібний параметр, наприклад, 1005, прописуємо set, показує програма, що треба перезавантажити BMS, буде плату, але зручно, все з одного вікна відбувається, не треба різних вкладок. Вкладка по балансуванню можемо налаштувати. Manufacturing, тут ще є купа різних налаштувань. Я не хочу вже вникати в них в цьому відео, бо відео і так дуже довго виходить. З цієї вкладки можна оновити прошивку не через Хмару, а саме з комп'ютера через файл. Розділ Engineering, також є певні параметри. Тому загалом користуйтеся, кому потрібно більше налаштувань або є певні помилки після оновлення прошивки, можете подивитися і перевірити всі параметри. Ну і показую, що по телефону помилки також зникли, немає активних помилок. Все добре. Версія прошивки, яка відображається 62408. Тому оновлення прошивки вважаю завершеним, буду ще тестувати. Після оновлення прошивки зараз перевірю, чи балансування коректно працює. Початок балансування 3,34 вольти, розбіжність 0,01 для початку. І тут, до речі, багато параметрів додалося. Закінчення стоп балансування 3,75 вольт можна окремо задати, при якій напрузі, напевно, балансування зупиниться. Взагалі багато параметрів. Давайте перевіримо. Ось я підзаряджаю першу комірку. Бачимо на ній напруга 3,34 вольти. Бачимо, що напруга початку балансування досягнута лише по одній першій комірці, а всі інші мають меншу напругу. І це означає, що у нас балансир зараз працює саме коли одна комірка досягає початку балансування. Значить, служба підтримки виправила дану проблему і зараз все коректно. І початок балансування у нас від 3,34 вольта. В цьому додатку просто найбільше підсвічується синім кольором, ну і можливо найменше, якщо буде. Також буде підсвічуватися. І в розділі балансування ми бачимо струм 1000 мА. Коли балансування активне, у нас засвічується ON і починає протікати струм. Видно, розбіжність по коміркам у нас 19 мВ між найбільшою і найменшою. Відповідно, мінімальна і максимальна напруга також відображається. Якщо цей перемикач відключає, то балансування зупиняється відразу. Зараз перевіримо, що балансування продовжується, коли перевищується напруга по левелам. Значить, встановлюю левел 1 3,33 вольта. І зараз вже відповідно йде перевищення по левел 1. Бачимо single voltage level 1 перевищення, і балансування має продовжуватися. Ну, наприклад, одна комірка якась виходить у нас за межу, і при активній аварії все одно балансування має продовжуватись, бо в першій версії BMS, як я з Томпером тестував, там не продовжувалось балансування, була помилка, її потім виправили. Ну, вірніше, навіть не помилка, а такий алгоритм роботи був закладений. Зараз все добре, level 2 і level 3 перевірю ще. Бачимо помилка по левелу 2. І дивимося, що активне балансування працює. Струм протікає. І помилка Level 3. Балансування продовжується, струм 1000 мА. Все добре. Ну і відповідно зарядні мосфети у нас відключені. Вони відключаються, здається, на другому і на третьому рівні. На першому не відключаються. Ось при активному Level 2 рівні бачимо, зарядні мосфети відключені. І при активному лише Level 1 перезаряду, це у нас попередження, зарядні мосфети включені, просто висвічується аварія, помилка, попередження сигналізує нас про те, що можливий скоро перезаряд. І по перерозряду Level 1, зарядні і розрядні мосфети бачимо включені, і балансування продовжується, струм балансування 1 А. І при розряді 2-3 рівень бачимо у нас помилки, SOC Level 3 і Single Voltage Level 3. У нас відключаються розрядні мосфети.
зарядні, відповідно, включені, щоб можна було зарядити акумулятор, і балансування зупиняється. Воно вже не потрібно, коли на розряд спрацював захист, акумулятор розряджений, балансувати не потрібно. Лише потрібно балансувати, коли йде перевищення по заряду. І БМС-ка, до речі, відключилася, червоним не світиться світлодіод, щоб, відповідно, не розряджати акумулятор далі. До речі, з цими рівнями я погрався, емулював аварії, спрацювання захисту, і в мене зараз сок 0%, тому що спрацьовував захист по перерозряду. Відповідно, якщо у вас фактично спрацював захист по БМС, вона відобразить 0% заряду, потім почнеться заряд, буде рахувати кількість ампер-годин, які заливаються в акумулятор, і відсотки будуть збільшуватися. Ось, до речі, бачимо цей параметр SOC to low, і при 0% спрацьовує саме третій рівень. А так можемо задати перший рівень попередження, щоб там низький заряд акумулятора у нас сигналізував акумулятор, другий рівень і третій вже 0%. В розділі Manufacturing виставляю SOC 95%. І бачимо, у нас відображається 95% і список аварій чистий. Немає ніяких помилок, аварій. І ще по температурі давайте перевіримо, чи буде зупинятись балансування і зарядні мосфети. Виставив температуру 32 градуси, там зараз подивимось, значить, бачимо 30. Балансування продовжується, розрядні мосфети включені. Level 1 у нас лише попереджує. Level 2, зарядні мосфети відключені і балансування, здається, також відключалося. Так, бачимо, балансування відключилось, це по досягненню перегріву другого рівня. В принципі, це, напевно, логічно, що у нас, якщо перегрівається акумулятор, щоб і балансування не відбувалось, тому що все-таки перегрів може призвести до пожежі, і навіть цей зайвий 1 ампер струму не бажано переливати, коли є у нас перевищення температури. Тому, в принципі, напевно, все коректно. Перший рівень ще не включається, не відключається балансування, а по другому рівні вже, щоб відключалось балансування. Тому, напевно, все коректно. Перший рівень, бачимо, балансування продовжується, не відключається, а другий і третій рівень вже балансування відключається. І зарядні мосфети також бачимо відключені. Все правильно. Не треба заряджати акумулятор, коли є перегрів. І такі ж значення по температурі ми можемо виставити для розряду. Бачимо Discharge, я виставив 30, 32, 34 градуси. Нагріваю датчик, Level 1, Level 2. От по Level 2 спрацювали, в нас бачимо і зарядні, і розрядні відключені. І при Level 3 так само. Зарядні і розрядні мосфети відключені. Для низьких температур так само можна задати значення по заряду і по розряду при досягненні певної межі, щоб відключався у нас заряд і розряд, щоб не заряджати акумулятор при низьких температурах або не розряджати. Значення можуть бути різні, наприклад, тут при 0 градусах Цельсія, щоб не заряджати, а щоб не розряджати, нижче 20 градусів по Цельсію. Також тут з програми є цікавий параметр детекція струму короткого замикання і встановлена межа 450 А. Затримка 320 мікросекунд. Цей параметр можна, напевно, регулювати, якщо у вас є помилка по короткому замиканню, якщо конденсатори великої ємності заряджаються в інверторі і БМС-ка помилково детектує коротке замикання. Але, напевно, я би не радив змінювати ці параметри, якщо у вас немає явних якихось проблем із помилками по короткому замиканню, що БМС-ка неправильно детектує великі струми, імпульси. І так виходить, що додаток з телефону – це для звичайних користувачів, які не хочуть сильно вникати в налаштування, налаштувати певні параметри і все. А додаток, програмка із комп'ютера – це вже для продвинутих користувачів, які хочуть налаштувати все, всі параметри, яких не влаштовує налаштування з телефону, бо тут їх реально дуже багато. Але для підключення до комп'ютера вам треба USB RS480 або USB CAN адаптер. По тестуванні цієї BMS-плати, напевно, все. Зараз підведемо певні висновки. Служба підтримки відреагувала на моє звернення стосовно початку балансування, щоб балансувати по будь-якій комірці, яка виривається вперед, і це добре. Є комунікація із службою підтримки, зворотній зв'язок, реагують досить швидко, тому за це їм лайк і подяка. Мені особисто хочеться, щоб в додатку з телефону було більше параметрів, бо з комп'ютера, особливо з програми, яку мені останню, прислали їх дуже багато. Але я розумію, для чого це зроблено, щоб не перевантажувати звичайного користувача купою параметрів. Хочете більше функцій, підключайте BMS до комп'ютера і налаштовуйте все, що забажаєте. А для більшості звичайних користувачів буде достатньо параметрів з додатку з телефону. У мене поки що навіть немає якихось суттєвих мінусів. Оце про балансування хотів сказати, але його виправили.
Комунікацію з інвертором по CAN чи по 485, на жаль, я ще не перевірив, але планую протестувати у наступних відео. Давайте тепер ще по плюсах. Значить, низький опір БМС-ки, звідси невеликий нагрів. І при струмах 100 А вентилятор у мене взагалі не вмикався, а при струмах 150-200 А періодично вмикався і охолоджував БМС. Ще до плюсів віднесу маленький розмір БМС, компактність її. І, до речі, це дозволяє зменшити втрати на доріжках на силових, тому що у нас розмір, реально тут розміщуються мосфети і невеликі силові доріжки, невеликі передачі струму. І, відповідно, у нас низькі втрати при проходженні великих струмів. Сподобався алгоритм балансування, коли я дійсно розібрався, як він працює. Коли тестував цю 100 амперну БМС, я неправильно зрозумів алгоритм не до кінця. А зараз, коли побачив, що йде перетворення саме через DC-DC перетворювачі, і ми заряджаємо або розряджаємо загальну напругу акумулятора, беремо енергію із акумулятора або в акумулятор із певної комірки, і це виглядає досить логічним. Ну і порівняно з конденсаторним активним балансиром ми трошки швидше можемо балансувати за рахунок того, що не переливаємо енергію спочатку в конденсатори, а потім з конденсаторів у найслабшу комірку. Wi-Fi модуль для віддаленого моніторингу досить зручно користуватися, мені особисто сподобався. І дуже великий плюс – можливість оновлення прошивки. Служба підтримки надала доступ до прошивки. До речі, от в цьому коді, який вони відправляють, там зашифрована версія прошивки. Це мені Олексій підказав інформацію, що не можна вказувати будь-який пароль, який ви знайдете в інтернеті, і пробувати оновити свою БМС-ку, бо можете банально завантажити не ту прошивку. Можливо, БМС і не оновиться, буде бачити, що прошивка не від тієї БМС, але краще не ризикувати. Тому краще запитуйте в служби підтримки, конкретно називайте їм модель БМС. Оцей апаратний номер, тут 1 і 2, наприклад, у мене, яка у вас активна зараз версія прошивки, і вам пришлють максимально нову прошивку, яка підійде саме до вашої БМС. Бо, наприклад, у G-Kong БМС, звичайних неінверторних, сріблястих і чорних, у них немає можливості оновлення прошивки взагалі. І це такий суттєвий мінус. Якщо додаються певні функції, то старі БМС-ки їх просто не отримують, ці нові функції. Це дуже погано. І ті ж самі протоколи, якісь комунікації, тут ми можемо оновити, можливо, якісь додадуть протоколи, помилки, принаймні, можна прибрати, бо G-Kong BMS також не ідеально працює, і там певні баги знаходяться, а на старих прошивках не можна додати ці функції. У мене є BMS G-Kong, який вже майже 2 роки, і я хотів би на ній оновити прошивку, але, на жаль, немає такої можливості. Напевно, все в цьому відео. Відео вийшло досить довгим, але хто додивився до кінця, ставимо лайк, пишемо коментарі, по можливості відповім. І всі посилання на документацію, на магазин, в якому можна придбати дану БМС, будуть також в описі під відео. Дякую за перегляд і гарного дня!